Золота рибка, зрадниця України, колишня плавчиня та чотириразова олімпійська чемпіонка Яна Клочкова вже майже півтора року замовчує війну та не з'являється на публіці, а свій профіль у Інстаграм закрила. Подейкують, що Клочкова набрала в рот води, адже нині проживає на території окупованого Криму разом з батьками та сином, який ще до початку повномасштабного вторгнення навчався там в одній зі шкіл. Зазначу, Яна й до цього не приховувала, що відвідувала півострів після окупації. Проте час від часу вона поверталася до Києва, де має квартиру. Також нагадаю, у 2006 році спортсменка була депутаткою Харківської міської ради від партії регіонів.